Сергій заходить до свого гаражу. Тут залишилося згорілий мопед, велосипеди, які вже не придатні для використання. Мікроавтобус та Citroen приятеля Сергія. Їх вогонь перетворив на металобрухт. Чоловік підраховує приблизні збитки. Автобус, ну скільки? Ну 9 я брав, ну зараз він вже не 9. Мопед, 5 велосипедів, тут лодки були, тут магнітофони, не знаю. Вот эта машина товарища Citroen новая была, у меня 2000 года. Тысяч, ну, я не знаю, два гаража по 2000. До 20 000, наверное, долларов. Руки чоловіка в сажі. Навкруги розкидані металеві уламки. Раніше вони слугували стінами, дахами для автомобілів. Ой, в телеграмі увидела фотографії. И по фото поняла, что это, ну, где-то мы рядом. Ну, а потом у нас тут примечательный есть гараж двухэтажный. И увидела, поняла, что, ну, скорее всего, именно отпросилась с работы, приехала посмотреть. Ну, что увидела, то увидела. Машина в смятку, гаража нет. В общем, рак. В центре выбуху воронка 5 метров в диаметре, та стільки ж вглиб. Хотел бы сказать, что... Такое состояние вот у меня, у сына, как вроде не со мной, и вроде как это все во сне. Вроде я сейчас проснусь, и оно все будет как положено, как бы и раньше. Людей, травмованих або загиблих внаслідок вранішнього обстрілу на цій локації немає, розповів пресофіцер обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Олександр Гордієнко, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.